День журналістики в Україні часто називають сумним святом. І це аргументовано, зважаючи на поширеність фейків, маніпуляцій і відвертої дезінформації. Але чи є запит у суспільства на незалежну журналістику? Чи потрібна вона глядачам, слухачам, читачам, якщо значно легше і приємніше споживати готовий продукт? Вже із висновками, емоціями і бажано шоу-складовою. Кому потрібна незалежна журналістика і чи потрібна? Про це сьогодні говоримо. Мене звуть Дарина Романська і це ток-шоу «Просто-непросто». Отже, говоримо сьогодні про українську журналістику. Чи може вона бути незалежною і чи буде затребуваною у такому випадку? Але спочатку наголошую, що уся знімальна група дотримується профілактичних заходів. Ми з гостями знімаємо маски виключно на час запису ефіру, щоб уникнути браку по звуку. А тепер перше запитання, на нього я попрошу відповісти коротко, але аргументовано. Питання таке. Як ви вважаєте, чи є незалежна журналістика на Кіровоградщині? Андрію, и почну с вас. Мое мнение нет, есть проявление независимой журналистики, но как таковой нет. Мы говоритиму про це докладніше, а зараз, Світлана, ваша думка? Згоджуюся з Андрієм. Є деякі прояви, є намагання, є бажання, але загалом, в такому широкому масштабі, щоб ми мали явище як явище, то, на жаль, мабуть, немає. Чесно скажу, здивована, але продовжимо, Вікторе, що ви думаєте? Ну, я думаю, що дійсно є певна кількість людей, які намагаються говорити не тільки правду, але й просто об'єктивно. Це дуже важливо. Але насправді дійсно системи такої, яка б дозволяла б інформувати громадян об'єктивно і якісно, і незаангажовано, я думаю, теж нема. Олена, і ваша думка? Ну, я вважаю, що все ж таки не все так погано, як сказали мої колеги, всіх принагідно зі святом. Маю відмітити, що все ж таки є незалежна журналістика. І маю сказати, що це дійсно не просто, що це не є дійсно масово, але вона є. Не прояви, а саме незалежна журналістика. А от тоді давай, Олена, з тобою продовжимо. Власне, суспільне телебачення... Тобто вони всі не пройшли тест, окей. Справа в тому, що саме суспільне телебачення найбільше наголошує на незалежності, незаангажованості, дотриманні журналістських стандартів у своїй роботі. Але чи достатньо ресурсів, щоб при цьому ця журналістика ще й була зубатою? Ну, дивись, перша позиція. Якщо ми говоримо про журналістику, то це не одноіменно, не синонімічно, скажімо так, до зубатості, як на мене. Да? Ми говоримо про дотримання стандартів. Да? Дотримання стандартів – це не є агресія, скажімо так. Це всього лише стандарти, в рамках яких ми маємо подавати інформацію нашим читачам, глядачам, споживачам в цілому наших інформаційних послуг, що збалансовано, неупереджено, оперативно і так далі, і так далі. Тобто цей перелік стандартів, він є доступним, він започаткований ще, скажімо, такою високою і великою інституцією, знаною в світі як BBC, у суспільного мовника в Україні. Також є свій набір стандартів і правил, і маю сказати, що в рамках тих можливостей, навіть не таких масштабних і фантастичних щодо фінансування, скажімо так, да, наш мовник на регіональному рівні, я вважаю, без зайвих скромнощів і так далі, все ж таки може забезпечити своєму глядачу і слухачу неупереджену, незаангажовану журналістику новинного типу і не тільки. Андрію, я продовжу свою тезу щодо зубатості. Ти маєш блог, досить гостро там часто висловлюєшся, але по факту це не журналістика. Ну так, да, я розділяю ту історію. Блогерство і журналістика – це різні штуки. Тому що блогерство, в принципі, прийшло із журналістики, як такової, тому що журналістика була комплементарна вже. Уже слишком сладенько все було і тому подобне. Тому люди почали приходити в блоги і говорити свою точку зрения, бути суб'єктивними, а не об'єктивними, як журналістика, в принципі, повинна новостійна бути. І бути суб'єктивними. І благодаря цьому толкати якимось образом теми, які раніше не піднімались. Тема, наприклад, лісопаркової, вона живе 10 років вже, та більше вже скільки. І вона живе тільки благодаря активістам, или там журналистам, которые просто уже на принцип идут. Что же будет с этой темой? Все, в принципе, виноваты, известны. В прокуратуре активисты собрали все дела, которые... Расследование проведено, но никакого смысла в этом нет. Поэтому эту тему надо поднимать в блогерских штуках, в расследованиях и так далее. У нас действительно не хватает программы расследований. Не только в Кировоградской области, везде по регионам, где мы с Сергеем Мамаевым ездили и делали телевидение
переформатировали. Везде не хватает программ расследования, потому что очень много тем, ну, тихарится как-то. Лишь бы не говорили об этом, ну что вы. И приходится тогда активистам приглашать из там, центральные каналы, например, там, по поводу Цапюка приезжала программа сколько, по поводу Табалова и так далее. Люди только с центра приезжают. А на местном уровне это так называемая местная специфика. А на самом деле это телефонное право, когда чиновник может позвонить, сказать там, владельцу телекомпании или там, радио, или газеты и так далее. Типа не надо эту тему поднимать и так далее. Вот это называется местная специфика. Победить ее – это, конечно, задача номер один сейчас. Можна ремарку, Андрій? Справа в тім, що я би хотіла додати для повноти, знову ж таки. Якщо йдемо за стандартами, то давай вже за повноту. Я думаю, що в цій ситуації не тільки влада винна, яка хоче і прагне використовувати так зване телефонне право і так далі. Я думаю, що питання ще і до професійності кадрів, які є в регіонах. Не всі журналісти можуть бути журналістами-розслідувачами, як на мене. Для цього потрібно мати знання, вміння, знову ж таки, або принаймні хоча б прагнути їх отримати. В той же час маю зазначити, що зараз в інтернеті можна знайти дуже просто грант, який підтримає вас в вашому прагненні засвоїти, скажімо, там якісь певні навички щодо того, як проводити розслідування базові. Є дуже багато пропозицій щодо цього. В той же час я маю зазначити, що в цілому у журналістики в Україні, незалежно від того, на центральному рівні це чи на регіональному, насправді всього лиш декілька джерел фінансування. І це, як на мене, є загрозою якраз для якості. Того, що цих джерел не так багато. Що це? Це державний бюджет? Раз. Далі, це можливі гранти, знову ж таки. При тому гранти різнопланові, з різних абсолютно джерел і так далі. Ну і можливість заробляти з комерційної якоїсь діяльності. Але ось ця комерційна можливість, вона надзвичайно маленька. І відтак ті, хто намагається робити комерційні якісь внески, займатися рекламою і таким чином вибудовувати свою політику як незалежні ЗМІ, ну, як це робиться в інших країнах. У нас є приклади такі хороші. Да, але їх дуже мало, Андрію, ну погодься. Скрипін, наприклад, зробив свій канал, і тепер у нього 200 тисяч підписників, і це вже починає капіталізуватися. Да, він потратив 2 роки на це, виняток... зі своїм іменем. Ні, це виняток, який підкреслює, як на мене, правило. Знову ж таки, він побудував цю історію, завдячуючи, абсолютно я погоджуюсь з тобою, своєму імені. Ну, але це гарний приклад, коли і глядачі працює, також да? можуть фінансувати. Тому що мені досі здається, що у нас суспільство не готове фінансувати якісне медіа. Вікторе, ви мали Хотів би сказати про те, що якщо ми говоримо про незалежну да, журналістику, то ми маємо говорити ще й про незалежну журналістику, коли немає тиску, в тому числі, наприклад, там, судової, правоохоронної системи. Олександрія там унікальне, да, місто по-своєму. Там, мера визнавають ворогом преси на рівні Національної спілки журналістів України, і це продовжується, це нікуди не ділося. Ми для того, щоб, наприклад, захистити свої права, змушені через суд поновлювати кримінальне провадження щодо перешкоджання в законі журналістській діяльності. Я саме про це сьогодні ще хотіла б поговорити. Саме ви зараз цим займаєтеся? Ну, я цим займаюся, тому що ну, іншого варіанту, аніж самому йти в суд, йти в прокуратуру, йти до поліції, немає. Тобто оці всі заяви існують, але закон не працює. Давайте трохи розкажемо глядачам взагалі про саму суть, про саму ситуацію. Ви готували матеріал про Олександрійське сміттєзвалище. Що було далі? Тривала така історія, там є конфлікт між місцевою владою і приватним підприємцем. В принципі, ми чого висвітлювали, тому що з'ясувалося, що в судових рішеннях підтверджена незаконність дій влади. І просто я там ну, намагався дізнати, що там взагалі відбувається. Але сутичка, але там погрози і просто ну, не давали можливості працювати. І це все робить депутат обласної ради, і це все робить керівник підрозділу місцевого комунального. І коли ми подаємо... Вони безпосередньо вам погрожували. Він сам, цей керівник. Пан Геннадій Лоцман, не можу називати його прізвище, якщо це до речі, важливо цікаво. Називати прізвище. Без проблем. І ця людина, вона, розумієте, навіть в своїх показах говорить про те, що вона перешкоджала журналісту. Так, я побачив, що журналіст там стоїть, я йому перешкоджав. Але кримінальна справа міським відділом поліції закривається заднім числом. І ми йдемо в суд, поновлюємо і так далі. Тобто я не скільки про себе, а скільки про те, що дивіться. Існує закон, існує якась процедура, але вона не захищає журналістів, насправді. От коли ти проводиш якесь розслідування, якусь гостру тему піднімаєш, можливо, тому і немає таких гострих тем. Можливо, і немає багато розслідувальних тем, тому що немає відчуття захисту. Я вважаю, що його цього відчуття немає. От в Кіровоградській області і в Олександрії його немає.
Пані Світлано, я хотіла б вас долучити до обговорення і стосовно участі у подібних ситуаціях тої ж спілки журналістів. Mm-hmm. І стосовно вашої практики. От, власне, наскільки захищені журналісти на Кіровоградщині? Ну, приклад Віктора говорить про те, що недостатньо захищені. І, мабуть, це стосується не тільки журналістики. В багатьох випадках життя ми знаємо і з журналістського досвіду, і з життєвого досвіду, що такі ситуації трапляються просто, коли навіть не стосується журналістики, а є якась життєві якісь конфлікти, і не можна досягнути, не можна захиститися, не можна добитися, так би мовити, якоїсь справедливості, правди, навіть якщо це чітко визначено законом і чітко всім зрозуміло. Але ми опиняємося, це, мабуть, проблема ж не тільки журналістики, це проблема відсутності, так би мовити, такої традиції правової, свідомості правової нашого суспільства в цілому, посттоталітарного. Як би там не було, а ми ще залишаємося от в цих координатах. Але журналістика тут якраз мусить, як то кажуть, іти отим кораблем, льодоколом. Да. І іноді йде, я не скажу, ось цей приклад теж, Вікторові, якраз приклад цього, що ми мусимо йти і часом йдемо цим льодоколом. Але ж ясно, що опиняємося часто да, і незахищені, і скривджені, можливо, і оштрафовані. Ми знаємо приклади, коли газети, редакції роками добивалися зняття штрафів великих і вижити в цих обставинах при обмежених, як правильно сказала Олена, засобах ресурсних і фінансування взагалі майже практично неможливо. Тому це от перше питання, що ви здивувались, пані Дарино, що чи є в нас незалежна журналістика? Для того, щоб вона була, вона повинна мати велику потугу, розумієте, таку фінансову, правову, ресурсну, кадрову. От тоді ми можемо говорити дійсно, що... І як на мене, дуже важливо, щоб оці ресурси, і ними розпоряджалися, і мали їх саме професійні журналісти. Тому що ми можемо знайти інвестора. Правильно? От я сьогодні працюю, намагаюся знайти інвестора. Він, ну, ніби має дуже добрі наміри і хоче, да, прислужитися справі, там, це так, навіть в ідеалі, скажімо так, в ідеалі. Не просто хоче там пройти у депутати, чи в мери, чи щось там, якісь свої проблеми вирішить, а реально, наприклад, хоче. Але ж у нього свої уявлення. Наскільки це буде незалежним процесом? Звичайно, він розуміє по-своєму все. А от якби професійні журналісти мали той фінансовий ресурс і ті можливості, і той вплив, і кадровий потенціал, де його взяти. Я сьогодні, наприклад, зустрілася, для мене велика проблема. Мені не вистачає, започаткувала сайт, мені дуже не вистачає авторів. І особливо тих, які могли б писати на актуальні теми. Ну, от є там старші журналісти, які можуть писати десь трошки там на історичну тематику, там краєзнавчу, десь якусь філософську. Але от такої гострої журналістики, ну, нема просто, як повітря не вистачає тих людей, які готові от працювати, так би мовити, в такому сучасному режимі. Ми мали ексклюзивну можливість обговорити рівень регіональної журналістики із членом Нацради з питань телебачення і радіомовлення Максимом Онопрієнком. Максим – ініціатор проєкту «Media Change Ukraine», завдяки якому регіональні медіа на час карантину мали можливість обмінюватися контентом. І от мені було цікаво, що скаже про рівень регіональної журналістики людина, яка сама віддивилася стільки годин регіонального контенту. Дивимось. Взагалі, я амбасадор регіональних медіа. Напевно, тому, що сам 5 років очолював регіональний телеканал, я дуже вболіваю за розвиток та прогрес місцевих мовників. Бо, власне, саме регіональні медіа дають картину реальності країни. Часто саме вони знаходять історії, які потім беруть в роботу всеукраїнські ЗМІ. Саме у них починають працювати журналісти, ведучі, які потім стають обличчями, голосами українських національних телеканалів та радіостанцій. Звісно, не всі регіональні мовники мають якісну візуальну картинку та сучасний контент, і багато залишилось тих, хто працює у старих студіях, на старому обладнанні, але ми живемо у світі, де тенденція до спрощення – дає можливість розкрити якісний контент без масштабних ресурсів просто зараз. І для регіональних ЗМІ це крута можливість, яку треба використовувати просто зараз. Фінансами можна оновити обладнання, але обладнання, по великому рахунку, це залізо.
Але якісний контент, він у ідеях, а ідеї у людей. І найголовніше – запалити очі своєї команди. Я в цьому глибоко переконаний. Місцевий контент – це сила будь-якого регіонального мовника. Тому що тільки ви можете розказати, що відбувається у вашому місті, області, де перекрита дорога, де відкрили новий парк, про місцевих музикантів, акторів, художників. Ви знаходитесь всередині всіх процесів. І такими перевагами треба користуватись наповну. Створювати місцеві новини, місцеві шоу, показувати людей, показувати історії, вирішувати проблеми свого регіону через суспільний вплив. І створена нами база з обміну контентом Media Change Ukraine довела, що таких реалізованих проєктів тільки за останній рік в регіонах більше 2000 годин. От, власне, мені дуже відгукується те, про що говорить Максим, тому що я сама була такою журналісткою, яка шукала якісь місцеві новини, хотіла розказати про якісь такі унікальні історії там акторів, співаків, музикантів і так далі, але потім поїхала в Київ. І я розумію, про який голод у сенсі кадрів ви говорите. Тому що ті, хто плюс-мінус відростив зуби, ті шукають і рухаються далі. А ось регулювати якусь місцеву специфіку, тут вже це складніше. Тому що або призвичаюємося, або ще не відростили зуби. Як запалити очі, як залишати тут людей? У нас є великолепний примір кіровоградський, це Ваня Гребенюк. Работал на областном телевидении, потом перешел, поехал в Киев, потом попал на плюсы. Плюсы ему уже достали просто-напросто, надоело ему там работать. Работает сейчас на Радио Свобода в настоящее время. И это, я понимаю, правильная карьера журналиста, который хочет что-то добиться, как быть зубатым и тому подобное. Он как только понимал, что такое стандарты, как говорит Лена, как только понимал, что такое расследование, он шел дальше, не боялся. В этом плане, да. У меня, слава богу, мне повезло, что была в Интерньюзе школа новостей в 2000 году. Мне очень повезло, на самом деле, как и Аня Жижа, Паше Кужееву, Антону Лирнику и тому подобное. Целый сон людей, которые туда попадали. Но сейчас очень много людей, выпускников этой школы, стали уже у руля, в принципе, средств массовой информации. Но большинство из тех, кого ты назвал, они занимаются более розважальним медийным контентом. Эларион Павлюк. Который занимался сначала новостями на К1. Но сейчас он также створює розважальний контент. Ні, я не про те, чому журналісти, можливо, розчаровуються у професії. Нет, они растут. Это же как каждый человек, в принципе, растет и себе уже думает, куда дальше перейти. Те, кто остается в новостях, старики, там тоже очень сложно, кстати, в новостях быть. Ты же выгораешь практически профессионально. Ты пропускаешь через себя все эти новости, все эти катастрофы, убийства, политику и так далее. Год, и ты уже просто, как тряпочка выжат. Тебе надо чем-то другим перебивать эту историю. Дуже цікаво, ви синхронно киваєте зараз. Треба куди-то уходити. Я хотіла, можливо, трішечки таку ремарку озвучити. Справа в тім, що я думаю, що вигорають в новинах не професійно, все ж таки емоційно. Скоріш так. Що стосується, я декілька разів вже почула під час нашої зустрічі сьогоднішньої, ти кажеш зубатість. Це досить суб'єктивно і дискутивно. Я би не сказала, що журналістика, вона абсолютно компліментарна. Ні, я з цим категорично не погоджуюся. Є різні прояви журналістики в регіонах, в центральних ЗМІ в тому числі. Але, на мою думку, абсолютно, не потрібно, говорячи російською, возводіть. Да, в ранг необходимого и, скажем так, действительно все непременно необходимого качества зубатость. Тож, я думаю, что основная зброя журналиста – это его нацеленность на то, чтобы он дав своим материалам объективную картинку. Тобто объективность иногда кусает краще, чем зубы. Это моя такая позиция. Чи матимуть такі матеріали попит? Тоді. А ось тут вже дійсно є конфлікт того, що нашому глядачу, нашому слухачу, це моє суб'єктивне бачення, я підкреслюю це, я не підкріплюю його якоюсь там соціологією, відчуваю, я так відчуваю зараз цю історію, нашому глядачу і слухачу більше до снаги щось легке, щось таке, що чіпляє за емоції, скажімо так, да? І те, що вражає. От
Це працює, на жаль, в першу чергу. І вже в другу чергу будуть звертати увагу на матеріал, який, можливо, не такий восхитительний і не такий яскравий. Сенсаційний. Але глибший. Але глибший, змістовніший і так далі. Я взагалі з приводу новин хотіла б сказати. От я бачу, ви більш в телевізійній сфері, довго працювали, все, і ви новини сприймаєте, так би мовити, зі своєї точки зору. А ось я як газетчик старий, довго працювала в газеті, зараз намагаюся в онлайн працювати. Новини я сприймаю сьогодні зовсім інакше. Мені здається, що сьогодні при величезному розвитку онлайн-ЗМІ взагалі зробити ексклюзивну новину це майже неможливо. Тому що тільки ти її робиш, вона зразу розбігається, розлітається, і усі сайти її підхоплюють. І дуже, воно чудово, ніби дуже добре. Але ексклюзив втрачається, розумієте, що ексклюзивність ця. І мені, наприклад, я почала зіткнулася з тим, маючи газетний досвід, зустрілася в онлайн-журналістиці з тим, що мені не цікаво робити новини. От начебто парадоксально звучить, та? Uh-huh. Журналісти, новина – це нібито синонім, чи повністю це співпадають ці поняття, дуже близькі. Але подивіться, як я сьогодні, наприклад, як я відчуваю, як ти кажеш, що відчуваєш, Оленко, так от я відчуваю. Я сьогодні зустрічаюся з тим, що у нас новини, величезна їхня маса – це просто переказ прес-релізів кількох інституцій там. Влада, міська рада, обласна, міліція, МЧС, суди, прокуратура. Оцей пул, так би мовити, того, що там відбулись якісь рішення прийняті, якісь зустрічі, все, воно йде лавиною, так би мовити, у онлайн-ЗМІ. І, як правило, повторюється, я читаючи там штук 10 сайтів на день, я їх зустрічаю, ці новини у кожному сайті, і причому іноді навіть невиправлені помилки з прес-релізів. От лінівий журналіст. Просто взяли прес-реліз і поставили. Світлана, а я от маю уточнення до вас в цьому ключі. Даринко. У вас на сайті позиціонування для думаючих і небайдужих. Чи багато у Кропивницькому думаючих і небайдужих? Ні, ви знаєте, я не можу сказати людей зневажати. Я не зневажаю у будь-якому разі, але мене цікавить відверто, якщо це коректне запитання, скажу, що мене кількість відвідувань на відвідувань сайті. Відвідувань дуже мала зараз, навіть 2 місяці не працює. Це аудиторія. Буває. Чи готові вони взагалі сприймати деякі матеріали. Деякі матеріали, тут же ж і технічна сторона працює. Як, скажімо, агрегатор там підхопить той матеріал, чи гул підхопить, чи що. Є деякі матеріали, що є і там 1700 переглядів, там 300 переглядів, а деякого матеріалу 50 там, і все. І розумієте? Тому тут, по-перше, ще треба враховувати технічні можливості, по-друге, треба розкрутку враховувати, відомість. А для мене взагалі була великою проблемою все життя. От починаючи з перших років журналістики, все життя було проблема. От те, що ви сказали, думаючі і небайдужі. Мені хотілося весь час працювати для таких людей. От в «Дзеркалі тижня» я 15 років була власним кореспондентом. І я впевнена, що читачі «Дзеркала тижня» – це якраз ті люди, які цікавляться, бо там статті дуже часто були такі важкі, може, навіть для сприйняття, яким треба було докласти зусиль, і багато моїх знайомих… Докласти зусиль, це ключове. Докласти зусиль для того, щоб осягнути ту журналістику. Світлана Орел точно не работала бы ни в 1+1, ни в СТБ, ни на Интере и тому подобное. Потому что у нас аудитория, домохозяйка 40+, это никак не думающая, наверное, байдужа. У нас десятилетиями воспитывалась какая-то категория аудитории, которая просто смотрит с улыбкой на лице, просто вот так вот прищелкивает каналы. Да, десятилетиями выховывалась. Верит в экстрасенсов. Вот подивіться, Даринко. Ходит в церковь. Дивіться, я, знову ж таки, трошки, як людина старша, чи як в історії. Після того, як розпалася, так би мовити, радянська ця система журналістики, і ми побачили, наприклад, у Польщі ми побачили газету «Виборчу», яка фактично, як на мене, була одним із чинником створення успішної польської держави. Тому що це була масова газета, яка тримала їхній інформаційний простір, яка тримала націю взагалі у якомусь, так би мовити, енергетичній сфері оцій. І давала позитивний імпульс, об'єднувала багатьох людей. А наша журналістика вийшла із оцього радянського, так би мовити, цензурності
можливості і обмежень, вона вийшла не готова до цього. Якась частинка, да, пішла створювати «Дзеркало тижня» там, чи ще щось, але велика частина пішла створювати поради, бабушкині секрети там, і тому подібне. І да, у нас виховалось ціле покоління людей, які отак і сприймають журналістів. І дивляться, хоча вони пішли то, чого? Того, що, можливо, потребу. Вони відчували потребу. Да. Потреба була так, вони відгукнулись на ту потребу. Я не виню цих журналістів, я констатую просто факт. Стосовно Польщі. Дивіться, ми ж давайте згадаємо, коли там роздержавлення відбулося. Так? Коли у них припинилися існувати державні газети, видання і тому подібне. Якби це відбулося в Україні, я думаю, що ми теж мали б зовсім інший інформаційний простір. А в нас роздержавлення ось його рік тому. Тобто тоді, коли вже газети, ну вибачте, да? Да, вони вже нікому не потрібні були. Вони ніякі не те, що загрози, а навіть, ну... Вони просто як нейтралітет, да, в інформаційному просторі тільки могли створювати. Вам бідцілосному стані такому перебували? Ну, просто ні, да. Ні в якому вже. Да. Да. А я хотів би сказати про те, що насправді от, все-таки от суб'єктивна журналістика, як це не дивно звучить, але на мій погляд вона зараз найбільш затребувана. От реально, тому що я спробував вести свій власний відеоблог. Чому? Тому що я відчув, що коли я новину даю от саме так, збалансовано, по всім правилам, по всім стандартам. Це дає малий відклик. Да. Тобто дуже нейтральне таке відношення. Але ми зараз бачимо, що і ну, такі відомі телевізійні канали в цьому світі, вони стають ну, якби для своєї аудиторії. Да? Тобто вони стають більш локальними. Теж CNN, там, наприклад, вони... Ну, м'яко кажучи, це не зовсім та аудиторія, яка є у Фокса. Да? Тобто це зовсім різні речі. І тут я думаю, що це правильно. Тобто медіа, вони розвиваються разом із людьми. Чому соціальні медіа популярні? Тому що соціальне медіа дає можливість людині оточити себе оцим інформаційним простором, який комфортний. От комфортний, і ключове, комфортний. І цікавий. Тому що люди ізначально підписуються на те, що вони хочуть бачити і чути. Але, власне, продовжуючи цей напрям, ще про таку маніпуляцію. В Україні, зараз не про соціальні мережі говоримо, є чимало саме медіа, телевізійних каналів і так далі, які є просто майданчиками для маніпуляцій політиків, просування певних меседжів, і, власне, для російської пропаганди. І це вони також називають журналістикою, мовляв, що у нас представлені різні точки зору, баланс і так далі. Як з цим боротися? А у нас є BBC, слава Богу, Україна, є Радіо Свобода, яке нормальне, відповідає стандартам, є Суспільне, між прочим. І багато чого не вистачає Суспільному, але Суспільне – це от такий глоток надіжди. В Україні. А потім... скільки років, Андрій, говорилося про те, що потрібне це Суспільне? І тільки ось недавно... Про роздержавлення те саме. Да. Ті канали, які називають себе інформаційними, а являються повністю пропагандистськими, це 112, Ньюзван, ЗІК, хто там ще під Медведчуком і компанією. Я з великою повагою ставлюся до Суспільного телебачення як проєкту в цілому. Щодо там успішного, неуспішного ну, реалізації, скажімо так, є певні моменти. Але у Суспільного невеликий рейтинг, на жаль. Давайте а ми це будемо, вопрос к менеджменту Суспільного, на самом деле. Ні, я говорю, що причому зараз я абсолютно не до Олени, і я не хочу, щоб це виглядало якимось чином, типу, я не, ну, як неповага, але, на жаль, ось ці інформаційні канали, перелік яких ми тільки що чули від тебе, Андрій, ну, вони мають попит, а особливо, якщо це сплюсувати, це непоганий рейтинг. Тепер посмотрите, що таке ток-шоу на цих каналах. Це велика така арена, як цирк, де виступають люди, ну, як клоуни, ну, не як клоуни, а як шоумени і так далі. Це калька з російських ток-шоу. Як виглядить іностранне западне ток-шоу? Це камерна історія, це 2-3 чоловіка, м'які дивани, приглушений світ, де можна сфокусуватися на тому, о чому говорять, що говорять, на контексті, а не на шоу. А у нас це шоу. Коментарі. Да. Там все відкоментовується. Я хочу дати репліку Олені, тому що можна, ми про Суспільне заговорили. Так, вже багато сказали про Суспільне, і тепер я теж хочу трішечки додати до цього. Дивіться, дійсно, дякую дуже за комплімент щодо того, що це... Компліментарна журналістика. Дякую, Андрію. Да. Все вдалося да, в найкращих форматах. Да. Але все ж таки, якщо про серйозне. Да, я дуже задоволена, що ми дотичні до цієї історії, до створення ось цих можливостей незалежної, незаангажованої об'єктивної журналістики за кращими стандартами. Да, не все просто, це так, однозначно. Дуже непросто
скажімо так, відвоювати ті погляди, ті, скажімо, тих глядачів, які звикли до іншого контенту, до інших подій в своїх екранах, скажімо так. Але це не означає, що ми маємо взяти і сказати: окей, все, не хочете нас дивіться, ідіть. Ні, ми будемо робити свою роботу. Більш того, скажу, в чому є особливістю суспільного мовника, а особливістю його ключова, це, знову ж таки, на мою суб'єктивну думку, саме в регіональному аспекті, підтримуючи тезу Віктора. Оскільки Суспільне – це не тільки центральний ефір, Суспільне – це і регіональні ефіри, в тому числі. І от якщо ми говоримо про перегляди на регіональному рівні, про дотичність суспільного мовника до регіональних подій, то в цьому контексті я впевнено можу констатувати, що у нас є перемоги. І нас дивляться, і не тільки в ефірі, а й в соціальних мережах, в тому числі. От буквально нещодавно у нас там був 15-тисячний вподобар, чи вподоба, я не знаю, як це вподобайка. Сказати. Вподобайка, да. Ну давайте так це скажемо. Да. В цілому у нас 30 тисяч підписників, при тому, що це абсолютно некомерційна робота. У нас немає ресурсів для того, щоб просувати нашу Facebook-сторінку. Це все є оригінальні, абсолютно природні люди, які читають нас, які на нас підписуються, які хочуть споживати саме наш контент. Але вони і досі не сплачують ваші послуги. Чи можете ви бути абсолютно незалежними, якщо держава вас продовжує фінансувати? От це наступний виклик. Оскільки поки що немає такої потреби, скажімо так, немає такої пропозиції, давайте донатіть, да, суспільне мовлення. Поки що такої формули, на жаль, немає. А можливо, на щастя, оскільки, знову ж таки, абсолютно слушно казала, здається, пані Світлана, що, ну, не готова українська аудиторія, да, сплачувати за цю послугу. Колись у мене була така стаття «Ми ваше обличчя», якраз про це так називалося. Але справа в тому, що поки ми, як суспільство, не можемо створити незалежний мовник, то ми вимушені споживати ось те неякісне з маніпуляціями, з пропагандою і так далі, про що ми сьогодні говорили. Тому й було передбачено реформою, що буде певний період часу, коли суспільний мовник буде отримувати фінансування із зменшенням відсотків поступовим з державного бюджету. Я думаю, що тут питання насправді глибше. Тут не скільки до журналістів. Питання, от, мабуть, всі знають, що в більшості країн Європи, наприклад, такі як Швеція, Фінляндія, там основи медіаграмотності вивчають в школі. З самого початку. Сьогодні в нас вже цей процес почався, я хотіла сказати. Почався, але він тільки-тільки почався. Він, да. І це дуже так, ну, це експериментальні речі. А якби це було на рівні серйозному, і це було б не тільки в школі, але й в університетах, і це було б впродовж життя, ми, наприклад, там створили громадську організацію, яка в тому числі цим займається, то тоді це б дало б ефект, це б тоді дало результат. А так просто перебудувати, да, одразу суспільство, щоб воно платило за це гроші, ну, і розуміло, що іншого. Це було потрібно, так не вийде. Можна ремарка? Справа в тім, що питання медіаосвіти і медіаграмотності, я також їх досить плотно вивчаю останні декілька років, і маю зазначити, що недостатньо тільки в школі пройти курс, умовно кажучи. Це та позиція, ну, скажімо так, з якої не можна здати залік і сказати: окей, я тепер супермедіаграмотний. Ні, це так не працює. Мова про те, що засади медіаграмотності, вони мають зайти як необхідність, щоденне використання цих, скажімо так, принципів аналізу будь-якого матеріалу, будь-якого тексту, вони мають супроводжувати людину. Але знову ж таки, да, ми можемо говорити: а аудиторія така сяка, не медіаграмотна, нічого не хоче і так далі. Це не має знімати відповідальність і журналістики як з такої. Оскільки завжди можна сказати: окей, я тут не бачу, щось не бачу, а тут щось не чую. Аудиторія, яка ловить фейки, може потягнути до себе і навчити її. І знайти шлях, як цю аудиторію все ж таки, яка, можливо, да, дивиться там цих же, господи, простий, екстрасенсів і так далі, але можна знайти до них підхід, абсолютно. Я думаю, що, ну, в цьому питання. Питання в насназі і питання ось в цьому шляху, якого не боятися треба, просто брати. Ну, силами просто журналістів це не зробити. Треба системна робота, ну, і це, держави, і це питання, педагоги. Це не значить, що треба пускати руки, нічого не робити. Абсолютно. Діляти. Це питання об'єднання, між іншим. І це виклик перед українським суспільством. Спільством тут я згодна дійсно в цілому, оскільки, ну, скажімо так, рівень ось цієї соціальної взаємодії в Україні у порівнянні, наприклад, з іншими країнами світу, якщо вірити, знову ж таки, словам Павла Казаріна, він в якомусь своєму інтерв'ю, здається, говорив про те, що ось ця соціальна взаємодія і залученість один там до одного, готовність там підтримати і так далі, в Україні, здається, близько 30%. Це взаємозв'язано, тому що як тільки буде таке критичне кількість людей, які думають,
Они будут платить зеркалу недели за то, что за эксклюзивные материалы, да, про истории людей, которые всегда интересуют людей, в принципе. Это приятно просто посмотреть. Кстати, я перестал пользоваться практически украинскими информационными агентствами, только там «Украинскую правду» иногда, там «Украинформ» может быть. А так это «The Guardian», «The Times», «New York Times» и тому подобное. Ты заходишь туда, получаешь полный массив нормальной, сбалансированной информации, если есть эксклюзив. Пожалуйста, ты подписку оформляешь. Это не страшные деньги, там $10 в месяц, например, и так далее. Или же за каждый материал по $1 платишь, потому что автор его написал, і автор, ну, он заслужил деньги. Це праса, ну, да. Це дуже добре, але нормально. Згодьтеся, Андрію, щоб у нас десь в районі люди згодились платити $10 за перегляд, там, чи і за вхід. І саме тому переважна більшість продовжує вірити тому, що говорять по телевізору. А у нас є цілий ряд каналів, про які ми говорили, коли вони надають майданчик напряму політикам, які там мають певний час, величезний, до речі, час ефірний. Самі ведучі. І вони, ну, тобто, це такі підкуп понять. Підміна. Тобто це не розмова з політиком, не інтерв'ю. А це просто прямі меседжі. І величезна кількість людей продовжує це сприймати, що якщо по телевізору сказали, то це правда. Я навмисно розділила коментар Максима Нопрієнка на дві частини, бо у другій йдеться саме про маніпуляції і про інформаційну безпеку, яка, як на мене, напряму з цим пов'язана. Дивимось. Маніпуляції в журналістиці – це болюче питання по всій країні. І в національних, і в регіональних медіа. На жаль, багато особливо інформаційних мовників нехтують журналістською етикою, маніпулюють питаннями інформаційної безпеки. Часто виправдовують такі свої провокативні дії, меседжі, висловлюваннями спікерів у прямому ефірі. Мовляв, це думка гостя, і вона лунала наживо. Але тут набагато ширша проблематика. Тут і дезінформація, і булінг, і сексизм, і мова ненависті. Ми в Нацраді дуже прискіпливо моніторимо ефіри всіх теле- і радіоканалів. Також ми оперативно реагуємо на публічну реакцію суспільства на ті прецеденти в програмах телеканалів, на які нам звертають увагу в інтернеті, в соцмережах. Наприклад, згадувана історія про спікерів наживо. Окей, це думка гостя. Але тут два питання до телеканалу, до мовника. Для чого такого гостя запрошувати постійно? І чому ведучий чи ведуча не реагують і не зупиняють спікера, коли лунає відверте розпалювання ворожнечі чи заклики, що несуть загрозу національній безпеці. Ми в Нацраді діємо в рамках своїх повноважень. Ми призначаємо перевірки. За результатами таких перевірок ми приймаємо рішення щодо санкцій до мовника. Накопичення санкцій. Звертаємось до суду щодо позбавлення ліцензій. Це те, що дозволяє нам закон наразі. Ми дуже очікуємо на прийняття нового закону про медіа, щоб бути більш оперативними в своїх реакціях на подібні випадки. І сьогодні, принагідно, напередодні професійного дня всіх журналістів, я закликаю всіх представників медіа дотримуватись професійних та етичних стандартів журналістики, бути відповідальними і бути справді корисними суспільству. І, власне, знову повертаємося до того, що має і суспільство бути відповідальним, і журналісти займатися самодисципліною, умовно кажучи. Тобто вони мають бути відповідальними за той продукт, який видають. Ну, общество таке наївне, і от воно, як ребенок себе, дайте мені щось і тому подобне. Воно ж не думає само. Оно привыкло, что за него думают, подают картинку, какой-то текст, который он поверит, покивает головой, да. По телевизору сказали, или в интернете прочитал, это такие, ну, это ужасно. Друзі, дивіться, справа в тім, що якщо вірити, знову ж таки, соціологічним дослідженням, буквально нещодавно я бачила на Медіалабі, говорили про минулий рік, 2019. Так от, відповідно до досліджень, я зараз не скажу ні виборку, ні організаторів, але просто цифри згадала, що довіра користувачів, читачів до класичних медіа, тобто до газет, до телебачення, радіо і так далі, у українців впала на 10%. В той же час вона зросла, ця довіра, до інтернет-ресурсів, до
різних блогів до різних але там, за що відповідають сайтів і так інтернет-ресурси і умовні блогери? От в цьому ж питання. Ну, тобто, якщо, якщо телеканал є органи, які регулюють, є органи, які контролюють, то сайт, блогерську сторінку і так далі з цим вже значно складніше. Скоро будуть регулювати. Ну, закон згадає. Йшлося про те, да, щоб сайти, я зараз поки що не зареєстрована, не реєструвалася спеціально, але йшлося ж про те, щоб сайти були зареєстровані. І це залежить від того, хто це створює. Якщо людина створює просто для розваги, там якісь рецепти подавати, ви ж знаєте, багато таких блогів там і так далі. А якщо це створює людина, яка позиціонує себе як журналіст і хоче цьому аудиторію щось сказати, передати, от те, що ви кажете, що є щось у душі, є бажання це передати. Це складова юридична, да? Тобто реєстрація, відповідальність, тра-та-та, це все зрозуміло. Але у діджитал, скажімо, середовища медійного є трошки інший виклик. Про нього Даша вже говорила, про те, що люди споживають те, що їм цікаво. Тобто створюються так звані інформаційні бульбашки, де кожен хоче собі підбирати той контент, який йому хочеться бачити, хочеться чути, йому приємно. Не потрібно навантажувати себе додатковим аналізом. І відтак розпочинається знову ось це саме коло, як на мене, яке я не знаю, от як його розірвати. І це виклик реальний перед журналістикою, як на мене. А, до речі, цікаво, Оленко, я недавно зустрілася з тим, що в онлайн-медіа з'являються оце такі підтримка штучна, якісь організовуються ботоферми, от штучне роздування, от, я не знаю, контенту, якихось, як ти кажеш, інформаційних бульбаш. І, ну, чесно кажучи, це якось насторожує. Це мені здається, це тенденція. Це не насторожує, а це тенденція. Неприємна, да, я така думаю, що і її також потрібно враховувати. Взагалі, я думаю, що це взагалі виклик величезний. От ці соціальні медіа, да, які приймають на себе, і в тому числі і ці телеканали, які приймають на себе оцей суб'єктивізм, да, і вони вважають, що це правильно, що саме так має бути, і не інакше. І регулювати це, ну, я думаю, що не знають навіть, як це робити ні в Сполучених Штатах, ні в Європі. Вони теж щось там намагаються ухвалювати, якісь закони регулювати. У Франції з'явився закон спеціальний, який регулює соціальні медіа. Ну, мабуть, це Україна має виробити про фейки. Якісь. Ви говорите про протидію фейкам, насправді. Це трошки інше. Суб'єктивна журналістика, про яку ви говорите, авторський погляд так званий, навряд чи його зможуть регулювати. Ну, у нас це дуже досить часто складно. Це змішує. Ну, Шарія, можна назвати журналіста? Ні, я звичайно. Ні, це пропагандист чистої води. Політичний проєкт. Это какое-то шоу політичне, яке не має відношення до журналістики, але наше населення чомусь... Тому що він має підхід, тому що це медіатехнологія, коли ми бачимо людину, яка, ну, типу, свій парень в стельку, і ми їй довіряємо значно більше. Без посередників, да? Так, і ми, ну, ми, і аудиторія довіряє йому значно більше, ніж умовно тому, йому що він використовує професійному журналісту із правильною мовою, із освітою і так далі. Він прекрасно може подавати, але ж тут важливо, як вони це роблять, ці пропагандисти, вони просто беруть частинку правди, яку люди відчувають і бачать там несправедливість. Якусь. Що ми говорили, що не захищені ті самі журналісти, суспільство правову свідомість низьку має. Він бере цю частинку правди якоїсь, але доливає туди, як то кажуть, велику частину отої пропагандистської риторики. І люди ловляться на це. І справді я знаю, да, я знаю багатьох людей, які Шарія, от, ще поважають. І коли ти починаєш пояснювати, і це то досить важко достукатися. Нічого агресивно сприймати, да, що ти мені учиш, ну, я вже знаю. Друзі, на завершення. Непросте запитання, але важливе. На вашу думку, якою має бути незалежна журналістика, аби мати рейтинги вище, ніж екстрасенси чи умовний Шарій? Вікторе? Ну, я думаю, що все-таки вона має працювати за стандартами журналістськими. І вони чітко виписані, всі їх знають. Але в той же час там має бути суб'єктивна точка зору автора. Без цієї авторської точки зору, без оцієї, як кажуть, ну, ізюмінки, да, не буде зацікавленості аудиторії. Це складно, це непросто, але я думаю, що це єдиний шлях для якісної журналістики. І іншого варіанту, на мій погляд, нема. Світлана? Ну, як кажуть, все те, що найпростіше, те найскладніше. Тобто важливо, щоб було, робилося це грамотно, доступно, але не, як то кажуть, не закручено, бо в нас дуже часто журналістика, яка хоче щось ніби показати, вони так закручують свій текст, що дійсно людина не потрібно бути доступно, просто
із душею. От присутність автора, от енергетика оця, редакції, я знаю, я в багатьох редакціях, де працювала, була така підтримка взаємна, була таке прагнення, якийсь такий запал, якась енергетика. І мені здається, що це читач відразу відчуває, відгукується. Скільки раз таке було, я думаю, в багатьох журналістах, і в присутніх, і не в присутніх в житті, коли на це саме люди відгукуються. Вони, о, побачили фотографію там в газеті, ну, зразу згадую знову газету журналістику. Так це ви, а я вас читаю, і розумієте, тобто оцей взаємний обмін, ну, мабуть, це найцінніше і найважливіше, і хотілося, щоб він існував і далі, і майбутні покоління журналісти теж це відчули. Дякую, Олена. Ну, давайте так, винесемо задушки економічні чинники, фактори і так далі, і поговоримо про душевне, про емоційне. Погоджуюся з пані Світланою, дійсно, без синергії тут не обійтися. В той же час, якщо вже говорити про професійні речі, я думаю, що журналістикою або потрібно займатися, або ні. Тут вже немає інших варіацій. Що стосується рейтингів, я не скажу, що це може бути дуже швидко і дуже просто. Я думаю, що це шлях, який потребує часу і дійсно великих зусиль. Але це не означає, що не потрібно цього робити. От я налаштована на роботу. І я думаю, що всі присутні в цій залі зараз так само. ЗМІ як дерево або як людина, яку треба виростити, вирощувати з любов'ю і довго. Не може бути отак, от розумієте, сьогодні з'явилося, все, в нас вже великі рейтинги, і ми вже все на ринку, все вхопили. Незалежна журналістика регіональна повинна чітко розуміти свою аудиторію, хто ці люди, для кого вони працюють. Она четко должна быть финансово независимой, без этого никак. Для этого разные пути, как ты говорила, и гранты, и как... И Церковь тижня старается заработать денег. Дальше, эксклюзивность материала, потому что это самое главное, что привернет внимание. И уходить от дилетантства. Профессийность. Профессионально, да, потому что, ну, ужас же просто, если у нас в университетах по Украине... Не понимаю, что такое тележурналистика, например. Она есть, она существует уже сколько лет, десятилетия. Никто не преподает тележурналистику, кроме Крепенко-Карова. Никакой университет. Почему? Странно. Вот и выходит с дипломом журналиста. Да, между прочим. И идут работать, не зная, как же работать тележурналистом. Друзі, дякую вам дуже. Цікава була розмова. Для себе в черговий раз переконалася, що гарно і якісно незалежну журналістику реально робити, але наразі ми маємо ту журналістику, на яку заслуговуємо. Дякую вам за розмову, глядачам вдячна за увагу, міцного вам здоров'я і критичного мислення. Це було ток-шоу «Просто-непросто». Я Дарина Романська, і побачимось за тиждень.